Великий мурал площею 200 метрів посеред Білгорода-Дністровського. Фасади будинків на вулиці Грецькій розписали картинами міського життя Акермана кінця 18-го, початку 20-го століття. За словами самого автора, цей витвір мистецтва є його найбільшою роботою. Художник також зазначив, що на цьому він не зупиниться. Продовжити роботи з розширення муралу планують вже навесні. Загалом же Олексій Пожидаєв хоче розписати вулицю від фортеці до храму Йоанна Предтечі, що кварталом нижче.